Я думаю, що в першу чергу ми готові до того, що така особа, як Деканоїдзе і керівництво МВС повинна понести відповідальність за таку реформу. Тому що справді, коли на вулиці злочинності, коли дуже багато озброєних людей, практично на вулиці випущені молоді люди, які не готові боротися з цією злочинністю. І ті багато факторів, де постраждали поліціянти, показують не про те, що вони там такі гірші чи кращі. Вони просто не професійні в цих ситуаціях діяти. З другого боку, давайте щодо розширення повноважень, я буду виключно проти. От вчора ми звільнили багато суддів. За що? За те, що вони своїми рішеннями підтвердили те, що було на Майданах, що люди не підкурилися, їх побили. Да? Оце питання. Судді, я обіцяю, а суддів немного позже, і вам дам слово. Давайте все-таки я поліцію. Але, тобто ми тільки з цим поборолися. І зараз ми знову ж хочемо цей принцип увести. Від що ж хотів тоді Янукович? Спочатку підкоріться. А далі розбирайтесь. Ми спочатку вас поб'ємо, а далі будемо розбиратися. Тому ми це вже проходили. І на сьогоднішній день я не думаю, що суспільство готове до цього. Інше питання. Однозначно, ми повинні передивитися ту реформу, яку проведено, ну я скажу так, непрофесійно і непрофесіоналами. Тому що в будь-якій країні людина, яка отримує зброю і виходить із власними повноваженнями на вулицю захищати простих громадян, вона проходить серйозну 3-4-річну школу поліції, і вона відповідно психологічно готова використовувати зброю. Вона готова стріляти на ураження тільки в тому випадку, коли це вкрай необхідно, а будь-коли буде. Ми пам'ятаємо, коли дитину пристрілили. Чомусь Аваков не виступав, неповнолітню дитину, яка не була водієм, пристрілили, розстріляли просто як на полюванні мисливці на вулицях Києва. Аваков мовчав. Кривеве зеркало, Аваков мовчав. Ну, звільнили одну чи дві людини, але вибачте, тут померли люди. Звичайні громадяни, які, ну, вибачте, боролися, можливо, за те, щоб в цій країні не було безпреділу.